До уваги споживачів Чернігівської області. Так починається стаття з графіком відключення електроенергії від Чернігівобленерго. І хоча юридично ми знаходимося на території Київської області, електромережі Славутича підключені до Чернігівобленерго. Тому, з точки зору наших технарів, цей графік стосується і Славутича. Наші висновки орієнтовні, але на протязі двох діб вони підтвердились. Славутич поділено на дві групи. До якої ви відноситесь, визначаєте самостійно. А це карта наявності електроенергії за даними ІСП «Макет». У непарні дні місяця перша група буде відключена від електропостачання з 5 ранку до 9, з 13 до 17 та з 21 до часу ночі. Друга – з 9 ранку до 13, з 17 до 21. У парні дні місяця відключення застосовується дзеркальне. Дивіться графік. Однак є одне уточнення, можливе невелике відхилення від часу до 30 хвилин для переподключення електропостачання між групами. Зверніть увагу, у випадку відсутності дефіцитної потужності в енергосистемі України у зазначений час споживачі можуть і не відключатись. Однак вони мають бути готовими до того, що в ці періоди відключення може відбуватись в будь-який момент.